На Східному фронті палахотіла велика війна. Сотні тисяч українців, мобілізованих до складу іноземних армій, гинули в окопах за чужі їм інтереси. Проте у складі австро-угорської армії діяв окремий український добровольчий легіон січових стрільців. Ці відчайдухи, присягнувши на вірність австрійському цісарю, водночас плекали надії на відродження власної держави. Протягом війни січові стрільці стали одним із кращих добровольчих підрозділів австро-угорської армії. Вони вчиняли напади на передові загони росіян, прикривали найбільш небезпечні ділянки фронту. До стрілянини ми вже всі позвикали. Нас гримить, а ми собі байдуже. Нічого нас не вражає. На трупів минаємо, мов якісь колоди. І не вагайте нам, що за хвилю, і нам, може, лягти прийдеться. Ми стали живими автоматами без душі. Саме січові стрільці вже за 4 роки стали рушійною силою молодої української держави і зародком її регулярного війська. Жовтень 1918 року. Ніхто не знав, що принесуть наступні дні й тижні. Але кожний здавав собі справу, що щось мусить прийти на зміну тому, що є. У повітрі кружляло те невідоме щось. Велика війна тягнулася вже 5-й рік, і, мабуть, не було нікого, кому її не було вже досить. По селах і містах ховалися сотні дезертирів, що й не думали вертатися на фронт. Австрія просила миру. Австрійський цісар проголосив маніфест про федеративний устрій імперії. Проте країни Антанти прагнули створення нової системи міжнародних відносин. На ґрунті повалених імперій мали постати незалежні держави. Поляки, українці, чехи, угорці та південні слов'яни готувалися до проголошення незалежності своїх держав. Це, у свою чергу, активізувало давні суперечки цих народів за суміжні території. Неминучий розвал Австро-Угорщини поглиблював кризу в Європі. У той час українські політики вели перемовини з урядом Австрії про передачу їм влади на теренах Західної України. У середині жовтня 1918 року у Львові відбулися установчі збори Української національної ради. Було заявлено про намір створити незалежну державу на території Галичини, Буковини та Закарпаття. Галицькі політики вважали, що західноукраїнська держава в подальшому приєднається до Наддніпрянської України зі столицею в Києві. Нещодавні фронтовики з лав українських січових стрільців особливо гостро відчували важливість моменту, тому прагнули радикальних дій. Ще з вересня 1918 року українські старшини проводили таємні наради,
плануючи збройний виступ у разі розпаду Австро-Угорщини. Чехи проголосили незалежність. Польська ліквідаційна комісія прибуває до Львова. Ні, панове, це все дурня. Потрібно брати владу вже і негайно. Проте ситуація загострилась зі появою у пресі повідомлень про плани поляків перебрати владу у Львові вже 1 листопада і проголошення тут польської держави. Це змусило українців вдатися до негайних дій. Ніч була глуха і студена. Почав падати дощ, ну, така мжичка. І я йшов скоро і не щувся, як опинився на вулиці Ротовського під Народним домом. Відразу з брами. Клич! Кажу, Лео. Пустили мене і бачу там 4 людей у військовому вигляді. Заходжу на салю, а там бачу гурму старшин січових стрільців, які схилились над мапами і плянами Львова і околиць. Та й до того часу було тихо. А тут раптом коло брами «Отвожич на тих м'яст! Поліція!» Вартовий відсунув скобель і відразу всередину заліз кремезний поліціянт. Той до нього каже «Стій, бо стріляю!» А той хотів вирвати кріс, вартовий стрілив і поліціянт покотився до лів. Ну а далі там по вулиці почали цвіркати свистки других поліціянтів. Вони почали нервово бігати. Година 4:40. З надвору чути гамір. Рівночас входить старшина і голосить, що все відбувалося як слід, все без ніякої перешкоди. На ранок 1 листопада 1918 року українці зайняли всі урядові будівлі, казарми та стратегічні пункти Львова, не втративши при цьому жодного стрільця. За підтримки місцевих громад, майже безперешкодно українські військові перебрали владу у більшості населених пунктів Галичини. Синьо-жовті прапори замайоріли у Станіславові, Тернополі, Золочеві, Жовкві, Коломиї, Галичі, Бережанах, Самбурі. Лише де-не-де українці зустрічали опір польських сил, зокрема у Перемишлі, Дрогобичі та Бориславі. Польське населення було дезорієнтоване несподіваним збройним виступом українців. Не може бути таке в Львові. Тобто українська держава не може бути. Тобто польське місто. Львов – польське місто. І таке оголошення, що Львов завжди був польським. Для польського населення український переворот був подією дуже болючою. Свідчило про це велике пригноблення, що малювалося на лицях публіки, яка збиралася по кав'ярнях або проходжувалося на вулицях. Було то около 9 над ранем 1 листопада. Це було близько 9 ранку 1 листопада. Вдома я дізнався від прислуги, що місто зайняли українці. Я негайно вибіг, хотів довідатися, яка ситуація і як наші на неї реагують. Я розраховував на те, що українське панування – це явище тимчасове, яке ми зможемо швидко ліквідувати. Говорили багато на тему здобуття зброї. В повітрі відчувалося, як щось насувається, але ніхто не знав, що саме. Тим часом доносяться поодинокі голоси. На що ми, власне, чекаємо? Тож, ясна річ, треба бити русинів. Добронь! Того ж дня відбулася формальна передача влади австрійського намісника у Галичині Карла фон Гуйна представникам Української національної ради. —
Ні, екселенціє. Відтепер ви для нас є нейтральна приватна особа. І ви можете йти, куди вважаєте за потрібне. Все було зроблено неперевершено. Але мені, старому чоловікові, здається, далі справа не піде так легко, як на початку. Ваші супротивники – завзяті люди. Бажаю вам, панове, успіху. Служіть своїй державі, як ви віддано служили Австрії. Та захопивши владу, чимало українських військових вважали справу зробленою, і вже наступного дня багато з них самовільно розійшлися по домівках. Тим часом поляки готувались до збройного повстання у Львові. Основою супротиву новій українській владі ставали польські легіонери з Австро-Угорського війська, молодь з польських парамілітарних організацій, а також пересічні містяни польського походження, яких у Львові була більшість. Тут є наша амуніція. Біжемо броню, походимо українців і атакуємо. Польська молодь поспішила на польський бік, перекрадаючися ріжними дорогами. Множилися факти про тайну організацію противника. Тут і там стали падати стріли. То з вікна, то з піддаща, то з пивниць. Ранячи, а то й вбиваючи українських вояків. Акції бойові відбувалися під час бойові дії відбувались під час звичного руху пішоходів. Ми прямували, вдаючи байдужих, але одночасно з обережністю оглядали все довкола. В разі зауваження українців, коли помічали українців, поверталися до своїх і розповідали їм про обстановку. Українські солдати мало знали місто і тому пересувалися з великою обережністю. На противагу їм наші групи діяли головним чином у тих околицях, які вони знали досконало. Наші відділи складалися переважно з корінних львів'ян, які знали на пам'ять всі провулки і закапелки міста. Вони вміли чудово пристосовуватися до умов полювання. Полюванням я змушений назвати спосіб ведення боротьби під час малої війни. Наші із завзяттям переслідували українців щонайменше як скаути у своїх забавах. Горищами, підвалами чи навіть дахами вони підкрадалися з тилу українських патрулів, обходили їх добре знаними проходами, а далі з'являлися раптово глибоко в тилу ворога, щоб за мить знову безслідно зникнути. Голосний був також випадок, який стався дня 8 листопада о 8 годині рано. До кав'ярні «Рома» при вулиці Академічній зайшов український вояк. Хотів купити щось з'їсти. Кинулись на нього цивільні люди. Годовно кельнери і побили його аж до крові. Був це стежник з Ратишевої залоги. На вість про це його комендант вислав більшу стежу, зложену з 20 вояків і двох старшин, які здемолювали ручними гранатами кав'ярню «Рома», куди сходилися цивільні напасники. Часом на головному двірці шаліла вже другий день пожежа. А серед диму горіючих магазинів шаліла боротьба шакалів у людському тілі. Дерлися між собою грабіжники, розкрадаючи все, що представляло якусь вартість. Тягали мішками муку, рис, цукор, каву. Найбільше кидались на запаси алкогольних напитків, наслідком чого в цілому Городецькому районі валялися п'яні людці. Міське шумовиння під прикриттям оборони Львова розкрадало
державне добро. Борючись з мародерами, українські війська почали спільні патрулювання з єврейською міліцією, на швидкоруч створеною з колишніх військових Австро-Угорської армії. Співпрацюючи з українцями в охороні правопорядку, євреї зайняли нейтральну позицію в українсько-польському конфлікті. Пшишет. Певно, покоївка пані Зборовській. Прошу, Злотко, заграй ще раз. Вибачайте, панянко. Швидше, швидше, заходимо. Так, друге вікно, опозиція. Кого ти впустила? Встановлю кулемет. Файно є. Згодом бойові дії набули позиційного характеру. Запекла боротьба велася за кожну більшу вулицю, кожну важливу будівлю, як у центрі, так і на околицях міста. На вулицях зводилися барикади та блокпости. Лінія фронту, утворена 4 листопада, практично не змінювалася протягом наступних двох тижнів. Поляки захопили західну частину міста, головний залізничний вокзал, тоді як українці утримували середню і східну частини з високим замком. Українську сторону значно підсилив полк січових стрільців, що прибув з Буковини. На високому замку з'явилась українська гарматна батарея. Через два тижні на допомогу галичанам почали прибувати перші добровольчі загони з Надніпрянської України. Зокрема, до міських боїв долучився загін імені Гонди, одна тільки назва якого сіяла острах серед поляків. Прибула нарешті допомога з Надніпрянської України. Нетерпеливо очікувана допомога, на яку український Львів покладав великі надії, а якої противник лякався. Бо від самого початку війни по Львову кружили чутки про приїзд козаків, чи то якихось черкесів, то українських броневиків. Біг зна кого. Ну і нарешті поголоска перемінилась у дійсність. Дня 13 листопада до Львова приїхав загін добровольців із Київщини. Декуди наші поляки обсадили кам'яниці. Но приходить наказ викурити поляків з блоку. Як? Через дахи. І на дахах кам'яниць чиняється бій. Іде бій від даху до даху кулеметами, гранатами, крісами, на багнети. Вибухли ручні гранати, кинуті у сходову клітку. Наші вскочили вниз на сходи. У кілька загиблих на дорозі, кулемет розбитий, а з коридору наліво-направо стріляють поляки. Іде бій на багнети. І так поверх за поверхом, поверх за поверхом. Ми спостерігали за ними зі сторони даху. Часто перекидалися зі супротивником гранатами, якщо їх мали.
У певний момент я опинився в такій ситуації, коли нас і наших непривітних сусідів розділяла лише спільна стіна. У прилеглих кімнатах ми встановлювали підслухи, остерігаючись, щоб одного дня нас не висадили в повітря. Тихо! Треба пробити мур до сусідньої кам'яниці. В роботу пішли Кайла. За кілька минут в стіні вже діра, а через неї чути голоси поляків. Вони звернули пальбу на вибиту діру. Прискочив наш вояк до вибитого отвору з гранатою в руці. От так іде боротьба за цей отвір годинами. Нервова, напружена, гарячова. Тим часом на балконі другого поверху зі сторони вулиці Секстузької, 42, ми встановили кулемет. Гатили з нього по українцях у напрямку вулиці Легіонів, досягаючи аж до Віденської кав'ярні. Це пекло. Пекло – це боротьба в місті пекло. З районів міста, що межували з бойовим фронтом, лунав стогін мешканців, засуджених на голод і крайню нужду. Взяті в два ворожі вогні, мешканці поховалися по всяких закутанах і пивницях, вмираючи зі страху і голоду. Запаси харчів зовсім вичерпались, і голодова смерть заглядала нам і нашим дітям просто в очі, бо ми вже були 11 днів відрізані, як від світа. День у день горять довкола будинки. По домах лежать хворі, ранені, без лікарської помочі та трупи, яких годі поховати. У Львові назрівала гуманітарна катастрофа. Тому 18 листопада українці і поляки домовились про тимчасове припинення вогню. Санітарні стежі з обох сторін забирали з вулиць вбитих солдат і надавали допомогу пораненим. Під час триденного перемир'я вулиця Городецька зароїлася від цивільних людей, які завзято користали зі свободи пересування і тимчасової безпеки. І хвильового безпеченства. Наші та українські солдати відвідували одні одних. Взаємини між супротивниками були напрочуд лицарськими. Солдати з першого посту розвели багаття на трамвайних коліях і, оточивши його, розказували анекдоти. Оповідають собі диктерійки. Відблиск вогню привабив українського хорунжого. З ним ми розмовляли кілька годин. Користуючись перемир'ям, польське керівництво передислокувало залізницею з Перемишля до Львова значну військову підмогу, що дало можливість полякам вже вранці 21 листопада перейти у наступ. Аби уникнути оточення, українське командування віддало наказ військам покинути Львів. Січові стрільці зупинили подальше просування польських військ і розпочали кількамісячну облогу Львова. Протягом боїв за Львів українські політики не припиняли роботи над формуванням нової держави. Було створено тимчасовий уряд, державний секретаріат та затверджено назву Західноукраїнська Народна Республіка та її герб і прапор. Президентом ЗУНР був проголошений Євген Петрушевич.
Українська національна рада, як тимчасовий парламент з УНР, прийняла закони про створення регулярного війська – Української Галицької армії. На якийсь час було збережено базове законодавство Австро-Угорської імперії. Головними статтями доходу бюджету з УНР були лісовий промисел та нафтовидобувна промисловість, що належала англійським та французьким компаніям. З метою стабілізації фінансового становища згодом у грошовий обіг увійшла українська гривня. Лідери з УНР керувались демократичними принципами державотворення. Відтак національним меншинам гарантувалися рівні з українцями права. Територія з УНР мала обіймати українські етнічні землі – Східну Галичину, Північну Буковину та Закарпаття. Із 6-мільйонного населення 71% там становили українці, 14 – поляки і 13 – євреї. Всередині листопада 1918 року Північну Буковину окупувала Румунія, а Закарпаття опинилося під контролем чехословацьких, угорських та румунських військ. Відтак влада з УНР фактично поширювалася лише на 40 українських повітів Східної Галичини. У такому щільному кільці ворожих армій галичани сподівались лише на допомогу від братів-українців з Надніпрянщини. Тому 1 грудня 1918 року у Фастові уряд з УНР і директорія УНР уклали договір, який об'єднав їх в єдину українську державу. 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві було урочисто проголошено створення єдиної соборної держави. Снігом вкриту величезну Софійську площу залили маси народу. По обох боках площі військо, а саме наші січові стрільці у французьких шоломах виглядали ще рослішими. Утворили чотирикутник, призначений для духовенства і представників держави, чи там обох вже сфедерованих держав. Українські прапори лопотіли на повітрі. В годині 12-й, в полудень, ми, західноукраїнська делегація, в силі 65 голів, а так само директорія та цілий придніпрянський уряд і штаб заїхали на неї військовими самоходами. Оригінальний це був вид. По галицькому боці переважно селяни в своїх місцевих ношах, на боці придніпрянців – самі інтелігенти. Утім, справжньої інтеграції двох частин України так і не сталося. Тривале перебування під Австро-Угорщиною та Росією створювало значний ментальний поділ поміж українцями. Та й вороги в них були різні. Надніпрянці вважали своїми основними супротивниками більшовиків та білогвардійців, в той час як галичани боролися з поляками. Маючи амбітні прагнення відновити свої історичні кордони, поляки протистояли не лише українцям, а й німцям, чехам, словакам та литовцям. Проте пріоритетом тогочасної польської політики залишалось українське питання. Для реалізації своїх планів Варшава прагнула заручитися підтримкою союзників Антанти та встановити повний контроль над Галичиною, аби представити свої нові кордони як доконаний факт на Версальській мирній конференції. Бо саме там, у Парижі, вирішувалась доля повоєнної Європи. Втім, на заваді стратегічним планам поляків стала Українська Галицька армія. На початку грудня 1918 року полякам стало зрозуміло, що війна набуває затяжного характеру. Відхід зі Львова дав можливість Українській Галицькій армії провести реорганізацію, поповнитися новобранцями та розгорнути повномасштабний фронт проти польських військ. Для розбудови УГА не вистачало фахових українських старшин середньої та вищої ланок.
Тому було залучено до служби кваліфікованих офіцерів іноземного походження – австрійців, німців, росіян, чехів, угорців, хорватів, італійців та навіть поляків. Головним пунктом для набору цих військових стала збірна станиця у Відні. Це військове представництво стало працедавцем із широкими соціальними гарантіями для багатьох іноземних офіцерів. На допомогу західним українцям прибули старшини із Надніпрянщини. Відтак штаб УГА об'єднав під своїм дахом офіцерів з різними воєнними традиціями і досвідом ведення бойових дій. Цілий ряд вищих старшин УГА не був українського походження. Та це не приводило ніколи ні на самому фронті, ні в часі тісної бойової спільності до яких-небудь ускладнень чи непорозумінь. Старшини не українці ніколи не втручалися у внутрішньоукраїнські політичні справи. З другого ж боку, українці завжди вважали і шанували їх як повноцінних і рівноправних товаришів по зброї. Співпраця старшин двох різних мілітарних шкіл була спершу не такою легкою, як би хотілося. Учні з колишнього російського генштабу в проводі війська були більш безтурботними та в оперативному плануванні нестримними. На противагу їм староавстрійські старшини проводу з досвідом ведення боїв на італійських та французьких теренах були більш розсудливими та обережними. Збройні сили ЗУНР створювалися за зразком регулярних армій провідних європейських держав. Основним родом військ ЗУНР була піхота, яку в бою підтримувала зразково організована артилерія. Командування УГА також мало у своєму розпорядженні панцерні війська та авіазагін з десятка літаків. На початок 1919 року УГА налічувала понад 60 тисяч вояків. По завершенні реорганізації у лютому 1919 року начальна команда УГА розробила стратегічний план взяття Львова, який увійшов в історію як Вовчухівська операція. Передбачалося перервати залізничне сполучення Львова з Перемишлем, після цього вже заблокований Львів мали взяти загальним штурмом, і остання фаза операції мала на меті володіння Перемишлем та вихід до річки Сян. Вечором дня 16 лютого я дістав наказ з команди групи, щоб на другий день вдарити і зайняти село Вовчухи. І як тільки наша артилерія відчинила вогонь, сотня рушила до бою. Наш наскок був такий сильний, що по короткій стрілянині ми зайняли село і забрали в полон 20 поляків. Почалися завзяті бої, що тривали без перестанку цілий тиждень і вдень, і вночі. Здавалося, що успіх Вовчухівської операції є очевидним. Однак в ситуацію втрутились політики. На прохання Варшави наприкінці лютого у Галичину прибула місія союзних країн Антанти. Вона запропонувала принизливий для ЗУНР проект перемир'я, що передбачав втрату Львова, Дрогобицько-Бориславського нафтового басейну та значної частини Галичини, заселеної українцями. Командування УГА категорично відкинуло таку пропозицію. Було втрачено можливість за підтримки Антанти
Врегулювати конфлікт із поляками та розгорнути спільний українсько-польський фронт проти більшовиків на Сході. Керівництву ЗУНР бракувало масштабності бачення тогочасної геополітичної ситуації в Східній Європі. Вже на початку березня українці продовжили наступ. Ними були перервані шляхи постачання польських військ на залізничному сполученні Перемишль-Львів, а саме місто Лева взяте у кільце. Проте під час перемир'я українці втратили дорогоцінний час. Цим скористались поляки, отримавши свіжі підкріплення. Вони перейшли у контрнаступ і деблокували Львів. Крім того, новостворена Західноукраїнська республіка втратила позиції на дипломатичному фронті. Країни Антанти прийняли рішення стратегічно підтримати Польщу і за її допомогою зупинити більшовицьку навалу зі Сходу, знехтувавши самостійницькими прагненнями українців. У середині квітня 1919 року із Франції до Польщі прибула блакитна армія генерала Юзефа Галлера, сформована із польських військовополонених та добровольців. 68 тисяч бійців були по-сучасному оснащені та вишколені і обмундировані переважно у французькій однострій. Саме французи обіймали в ній вищі командні посади. В її лавах воювали також американці, італійці та німці. Згідно з домовленостями з країнами Антанти, блакитна армія мала протистояти виключно більшовикам. Втім, тодішня польська влада вирішила використати це військо проти українців задля реалізації власних геополітичних інтересів. Наприкінці квітня українці вперше зіткнулися з підрозділами армії Галлера. Атенціон! Любольшевік! Любольшевік, адва! Але, але! Вон ар'є! Але, але, лега! Кидайте зброю! Руки в ногу! Зброю додому! Перед самим Великоднем на бельських позиціях стрінувся Курінь вперше з галерівцями. Не тіріпа, місьє. На вихід! Місьє, не тіріпа. Живопий. На вихід! Не тіріпа, живопий. На солдата. Чимало давалося в знаки і суцільна необізнаність французьких вояків щодо ідеї, за яку билися українці. Адже, використовуючи антикомуністичні настрої у Європі, польські та французькі періодичні видання називали їх, українців, братами більшовиків і закликали усіляко підтримати армію Галлера. У середині травня 1919 року армія Галлера розпочала широкомасштабний наступ по всій лінії фронту. L'armée Haller, dont l'état-major est lui-même français. Армія Галлера, штаб якої на три чверті складають французи, є справді серйозною силою, здатною за необхідності зупинити більшовиків чи посприяти заспокоєнню німців. На цей час окремі підрозділи Галлера в Галичині з легкістю досягають успіхів у боротьбі проти українців на противагу польській армії Пілсудського. 1500 французьких офіцерів справно воюють в рядах польських військ, у той час як до Варшави зухвало і без потреби прибувають американські, англійські та італійські військові.
24 травня Румунія вступила у війну проти ЗУНР. Її війська вдарили з тилу та окупували територію на південь від Дністра. На початку червня галицька армія виявилась затиснутою у трикутнику смерті поміж польськими, румунськими та більшовицькими військами. Кохам Cię, а як мій відповє, не кохам Cię. Уані вербую, щельці машерую. Поляки вважали, що ЗУНР втратила боєздатність і вже не становить загрози. Та командування УГА спланувало нову операцію. 9 червня українські війська перейшли у контрнаступ, що увійшов в історію як Чортківська офензива. Це була остання спроба виграти війну та врятувати незалежність ЗУНР. Використовуючи терен, задні сторожі бригади засідалися і швидким ударом змітали передні сторожі ворога з лиця землі. Все відбувалося тихо, без пострілу, ударом голою зброєю. Поляки окопалися в укріплених окопах і завзято боронили переходу через річку Золоту Липу. Одначе курінь впав несподівано назади ворога і в рукопашнім бою на багнети розгромив польські частини. Ми побивали їх їхньою ж власною зброєю. Іншої в нас не було. Що здобудемо, тим і стріляємо. Декотрі з нас, щоб було легше йти, знімали черевики, кидали їх на плечі і йшли вперед. І на то ніхто не зважав, що його одіж була порвата і що вже вона не була придатна до вжитку взагалі. В одному кінці ще бій, а в іншому вже витають рідне військо. Квітами обвінчують хлопців, радісно зустрічають, всі веселі. І таке враження, що ніби і війни й не було. Що ніби ми повернулися на якесь народне свято. Протягом військової операції до лав УГА масово вступали добровольці. Так лише на Тернопільщині за декілька тижнів до збірних команд зголосилися вступити близько 90 тисяч чоловік. Однак через брак зброї та амуніції прийняли лише 15 тисяч. До УГА також приєднався жидівський пробоєвий курінь, сформований з метою захисту євреїв від погромів. Українські війська відкинули польську армію більш ніж на 120 кілометрів і вийшли на лінію Дністер-Перемишляни під Камінь. Проте УГА не змогло продовжити подальший наступ через брак амуніції. 25 червня в розпалі Чортківської офензиви найвища рада Антанти прийняла рішення надати Польщі мандат на захоплення Східної Галичини з кордоном по річку Збруч. 28 червня польські війська під командуванням Юзефа Пілсудського перейшли в наступ по всьому Галицькому фронту. До 17 липня частини УГА відступили з боями, перейшовши річку Збруч. Вся наша армія перетнула цю річку, якій було призначено стати кордоном між двома окупаціями. Прощання із малою батьківщиною
було урочисте. Тоді була ніч, гармаші познімали побожно шапки, поставали на коліна і цілували свою рідну землю. Востаннє. Майже півроку українська Галицька армія пліч-о-пліч із армією Української Народної Республіки продовжувала війну проти більшовиків. Навесні 1920 року поляки та українці таки об'єдналися і спільно виступили проти Червоної Росії, що й завадило просуванню більшовиків у Східну Європу. Сьогодні Україна та Польща – стратегічні партнери, об'єднані спільними політичними, безпековими та економічними інтересами у єдиній Європі. Я би не смів бути там, де зараз ти. Кругом війна, я в полоні самоти. Я би не смів бачити тебе сумну. Далеко ти, в серці близько тут, а знаєш.